Закарпатське вино, м'ясні та рибні найдки, овочі гриль та сири. Всю цю смакоту зможуть продегустувати відвідувачі фестивалю Sakura Wine 2019. Це вже третій фест, присвячений японській вишні. Показуємо нові види вина, нових виноробів, нові ідеї в сирному напрямку, нові ідеї будуть по кухні, тому що в цьому році я можу вже сказати, що є такий досвід, і ми покажемо краще, напевне. Оскільки фестиваль присвячений саме винам, а тема сакура, то організатори більше уваги акцентували на рожеві вина. Свою продукцію представлять 20 виноробів, 14 з яких закарпатці, з Хуста, Берегова, Великих Лазів. На цей раз кожен зможе скуштувати та придбати фестивальне вино. Каберне Совіньйон досяг такої цукристості гарної, що получилось ще й рожеве вино з залишковим цукром. Загалом організатори обіцяють гостям заходу багато сюрпризів та новинок. Зокрема, подбали, щоб діти мали свою зону. Передбачається зона відпочинку та лаунж-зона. Там буде в нас, по-перше, лаунж-зона, дуже гарна, красива, з величезною сакурою. Вона буде штучна. І ми будемо показувати, що не потрібно для селфі ламати сакури і квіточки, а можна сфотографуватися, вона буде 3,5 метра, всім вистачить місця, тому можна робити селфі будь-які. Фестиваль відбудеться у Совиному гнізді. Вхід вільний, офіційне відкриття у суботу, а триватиме Sakura Wine 2019 два дні.